подано було, якщо я не помиляюсь, біля 30 проєктів. Половина з них пройшло, і ми в тому числі. Наш проєкт був про екосумки, бо це такий екологічний проєкт більше. Бо ці банери, вони розлагаються в землі десь 100 років, і ми вирішили їх використовувати по другому разу для пошиття сумок і рюкзаків. А ми пошили перший рік назад, перший пробник, і використовували їх, ходили на пляж, ходили в магазин, подивилися, що в принципі вона така міцна. І зараз ми вже відчуваємо таку професійну колекцію, яку, крім того, що ми роздамо їм людям, її ми ще й покажемо на фестивалі моди в Хмельницькому, який буде в серпні, на фестивалі модні. Там буде повністю колекція з 8 екземплярів. Не тільки сумки, а рюкзаки, отакі бананки будуть, ну, багато цікавих речей, які можна шити з банерів використованих. Це така господарська сумка, бо ми бачимо, що зараз відмовляються в магазинах від пластикових пакетів. І більш молодіжні, тут артистка ця Юля Саніна. Ми використовуємо будь-які банера. Оцей, наприклад, з свиньою. Я вже казав, що це була сільгоспвиставка, після якої залишились банери, там вже дати були старі. Тут ми подкладочку пошили, карманчики є. То все, туди можна класти гроші і йти за покупками. Ці штуки, бачите, вони ми використали як в автомобілі, в машинах, в ці ремні при. Ну, досить плотно. Ну, ми даємо гарантію, там роки 3 точно вона походить, а може і більше. Дизайнер не здивувався, бо він такий достатньо молодий, він знає, що в світі вже таке роблять, і був приємно здивований, і він розробив колекцію, йому було цікаво. Щодо фабрики, то так, ми довго дуже шукали фабрику, бо мало кому це було цікаво. По-перше, це невелика партія, по-друге, дійсно, з банерами ніхто не мав справи, але ми знайшли, знову ж таки, невеличку фабрику, там чоловік і дружина молоді. Ну, і ми сказали, що їм цікаво спробувати. І надалі, якщо все буде окей, то вони будуть і далі працювати з нами.